Леся українка, давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе зароманіло, зелений шум, весела ялуна, співало все, сміялося й бриніло. А я лежала, хвора, самотня, я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дар не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, вікно до мене заглянули підяблені юрки, замовтіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Перлинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним перлинули пісні пташині, і любий гай свій відгук ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було, не буде, як та була, що за вікном цвіла.